Усім доброго дня. Сьогодні в нас 20 травня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Зараз швидко пробігусь по садочку, покажу, як виглядає персик нектарин. На цей час запитували в мене, які схеми обробіток були в цьому році. Зараз я швидко пробігусь, покажу, який мають вигляд мої дерева. Це маленькі дерева. Ситуація непогана, але не ідеальна. Є в мене в цьому році де-не-де на листочках пробігає, проскакує таке захворювання, як курчавість листків. Але в цілому не критично. Ось, зараз покажу. Є. Забігу ще до сусідів в сад, покажу, яка ситуація у них в цьому році по персику і нектарину. Там були обробітки тільки хорус, скор, іскор та пас. В мене в тому році було таке ж саме. Все покручене, як в цьому році у сусідів. Тому що я не обробляв препаратами на мідній основі. Ось я забіг до сусідів. Отака критична ситуація по персику. Таке враження, що в цьому році ніхто не проводив ніяких обробіток. Але обробітки були скором, хорусом. А результату нема. Умнічать не буду, бо в тому році в мене ситуація була близька до цієї. Я вирішив трішечки змінити схему обробіток в своєму садочку, бо я втратив практично 70% свого врожаю в тому році. Ось бачите, все покручене. Є і подяки висять, але вони можуть пообсипатися. Зараз швидко розкажу, що я робив, щоб вивести персик з цього стану. В першу чергу я обірвав всі листки покручені, захворівші, і дав 20 мл топсин ему по листям. Через 7 днів ще раз дав препаратам мідян екстра. Мідян екстра кидав 30 мл на 10 літрів води. І ще через 7 днів я вальнув препаратом топсин ему. І потім тільки я побачив результат, що почало відростати нормальне здорове листя на персиках. Це чим можна спасти, коли є таке ураження цією хворобою. Ну а зараз розкажу, чим я в цьому році обробляв. Вносив я препарати на основі міді в своєму садку. Зараз розкажу, що і як я робив і в які сроки. Щоб не було такого от жаху, як ми бачимо на відео. В цьому році проводив першу обробку по набряку бруньок. Тільки-тільки почали бруньки набрякати. Я робив сам бордовську суміш. Клав мідного купороса 300 грам на 10 літрів води. І негашеного вапна комочками клав 400 грам на 10 літрів води. Все перемішував і кропив весь садок. Заливав дуже добре. Якщо бризати тільки мідним купоросом, без вапна, це до першого дощу. Це перша обробка. Трішечки хочу показати комплектуючі бордовської суміші. Коли ми йдемо в магазин і кажемо, нам треба мідний купорос і вапно, вас питають, а для чого? А для того, щоб зробити бордовську суміш. Вам починають впарювати отаку от бордовську суміш, таку хрень. Чому хрень? Тому що комплектуючи в цій упаковці, це якийсь міл, він не пригоден для того, щоб робити качественну бордовську суміш. Раз. І можемо бачити мідний купорос. Дуже сумнівне качество в нього. Це якийсь, я не знаю, що це таке, це точно не мідний купорос. Щоб отримати гарний результат, треба брати
хоча б, щоб він був такого синього кольору. Це польський мідний купорос. Це раз. І друге, брати вапно. Вапно повинно бути не гашене комочками. Тоді ваша бордовська суміш буде працювати добре. Якщо просто обробити мідним купоросом по деревам, бо дехто не хоче паритися, потім мити оприскувачі від вапна, кажу зразу, перший дощ і мідний купорос змивається. Вапно держить мідний купорос десь до місяця на дереві. Воно працює. А якщо просто мідним, воно спрацює тільки до першого дощу. Ось якось так. Тобто це зразу вичоркуйте, ніколи не обробатуйте, не тратьте свій час і свої гроші на оцю хрень. Робіть тільки провіреними нормальними препаратами, щоб мідний був тільки синього кольору, не отакого якогось. Таке враження, як будто йому вже 100 років. Другу обробку я проводив, коли вже побачив розтріскання бутона, рожевий бутон, так званий. Я проводив системним фунгіцидом Топсін М. Його я клав 15 мл на 10 літрів води. Бо перша обробка це був контактний фунгіцид. Як я розумію, треба чередувати контактний фунгіцид з системним. Вони тоді дуже гарно працюють. Це була друга обробка. Третю обробку я робив, коли вже побачив процентів 5 квітаньок на персиках і нектаринах почали відкриватися. Робив обробку контактним фунгіцидом Мідян Екстра. Його я клав 25 мл на 10 літрів води. Цим препаратом треба дуже тщательно заливати всю рослину. Бо куди потрапив препарат, там він не працює. Якщо системним можна не так заливати, бо він потрапляє в листок і по всій рослині починає робити. Бо то контактний препарат, такий як, наприклад, бордовська суміш і Мідян Екстра, його треба дуже добре заливати, щоб потрапити на все листя, на всі паганці. Це була третя обробка від курчавості листів. Четверту обробку я робив препаратом Скор. Топаз і Моспіван. Скора я кидав 2 мл на 10 літрів води. Він непогано працює по курчавості, по клястороспорозу, але в місті з контактними препаратами на основі міді. Просто скором, якщо обробляти, дуже доброго результату ви не побачите. Топаза я кидав 7,5 мл на 10 літрів води від борошнистої роси, щоб не було ураження молодого приріста цим захворюванням. І Моспівана я кидав від восточної подожерки 6 грамів на 10 літрів води. Тепер десь через тиждень будемо проводити нормування плодів по персику і по нектарину. Від клястороспорозу у літній період я роблю обробку препаратом Топсін М. Він дуже гарно працює. Тільки бачу десь перші ураження листочків, кидаю 15 мл на 10 літрів води, бо мене питали, чим я працюю від клястера. Якщо його немає, то нічим, це більше нічим не буду обробляти. Тільки середні і пізні сорти персика від гнилі препаратом або свіч, або сігнум. Ну ось от якось так. Було б цікаво, якби ви розповіли про свої обробки, як вони спрацювали в цьому році, було б цікаво, чим ви обробляли і який отримали результат. Це буде цікаво і мені, і садівникам, які займаються цією культурою. Я вважаю, це відео було корисне. Ставте вподобайки, лайки. Всім пока-пока, до наступних відео.